Ти кажеш, я не ведаю війни, що мені було туди годов зама. Чому ж яна моє забрала сни? На усе життя наперед сни забрала. Чому ж амаль не кожної ночі я причинаюсь скаваний жахом? Хочу от смерті лютою тячи, і стрімголову бягу, а усом нежатим, повзу бульбянішам по березні, до хмизняку куляюся по пожні, але ратунку мені нема і у сні. У очі стріли гриміть у міх пошні. Я ведаю, позбыться гэтых снов не допоможе мне никто на свете. Я буду трызнить ими знов и знов, яны мои навек, до самой смерти. Заставшись с маленства на войне, я одного хочу, моя краина, каб гэта скончылася ўсё на мне, каб гэта ўсё не стало долей сына.